Двоє людей отримали контузію внаслідок обстрілів у Станиці Луганській. Сьогодні зранку російські окупаційні війська застосували там артилерійське озброєння. Про це повідомляє командування об'єднаних сил. Ворожі снаряди пробили стіну дитячого садка. Ушкоджень також зазнала комунальна інфраструктура. Половина населеного пункту залишилася без електрики. А мирних мешканців довелося евакуювати в укриття. Додам, за даними командування ООС, у порівнянні з вівторком кількість обстрілів з боку ворога збільшилася з 5 до 8.